Хто це? Пакет? Вітаю вас! Ви на каналі Крайм. Шоу «Манібокси». Без нескесних хто ці ключі закопу. Саундтрес, братан! Шоу, де гості виконують завдання і можуть отримати реальні гроші. Бо тому що я шарю географію. Гра складається з 3 етапів: олдскул, 10 клас! ключі Давай, братан! та фінал. В попередньому випуску ви могли побачити, на що наші учасники були готові заради грошей. Було все: нерви, крик, бруд, сміх. А сьогодні буде не менш напружено, тому що нашим учасникам, щоб заробити кругленьку суму, доведеться дуже сильно попотіти. А перед тим, як ми почнемо, попрошу вас підписатися на канал, поставити лайк та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наші наступні відео. Зробили? Погнали! І сьогодні у мене в гостях Лесик. Блогер, волонтер, гуморист. 750 тисяч підписників. Що очікуєш від сьогоднішньої гри? Що нас будуть годувати? Їдою. Бутерброди. Люблю. Що можеш сказати про свого суперника? На номерах 3 шістки. Православний. Як погодився на участь в шоу? Добровільно. Сам пішов. Що побажаєш своєму опоненту? Бутерброди, щоб дали теж йому їсти. Якщо виграєш, що зробиш з грошима? Ну, я мало чіпсів їв, бо десь куплю чіпсів у багажник вагони. Оптиміст. Блогер, тіктокер. 590 тисяч підписників. Що очікуєш від сьогоднішньої гри? Перемоги. Що можеш сказати про свого суперника? Файні очі в нього. Як ти погодився на участь в шоу? Мене несанкціоновано викрили на вулиці. І не сильно питали моєго погодження. Добре. Що ти хочеш побажати своєму опоненту? Щастя, здоров'я. Много літа. Амінь. Якщо виграєш, що зробиш з грошима? У мого опонента є класна така банка. Він збирає на ЗСУ. Я обов'язково йому допоможу. Перший етап – олдскул. В цьому раунді учасники борються за секретні бокси. На столі розміщено 20 карточок із запитаннями зі шкільної програми. Учасники по черзі витягують карточки та відповідають на запитання. За кожну правильну відповідь учасник отримує свій бокс. Максимально можна отримати 10 боксів, в яких лежать гроші. Загальна сума в боксах складає 50 тисяч гривень. Ну що ж, хлопці, готові заробити сьогодні трошки грошей? Якусь копійку треба. Треба. До хати треба обов'язково. Як ви думаєте, хтось з вас здогадується, що сьогодні буде відбуватися у нас у нашому першому етапі? Да, нам Попік розказав до цього. Карти грати будемо? Да. Я думаю, що це ми будемо грати в очко. Один раз. Один раз. Один. Як ви думаєте, вони про карточну гру чи про яку? Перша думка, коли я побачив першу локацію, то грати карти будемо. Я думаю, якийсь зараз покерок розкинемо там, чи як Лесик очко казав. Ну я надіявся просто, що це буде карта. Щось тут, я думаю, що щось під цим є. Не просто Щось там є, це ти не просто так думаєш, це дуже правильно ти думаєш. Тому давайте я вам коротенько розкажу правила нашого першого етапу і що ж буде сьогодні у нас відбуватися. Отже, перед вами на столі розміщено 20 карточок. Ви по черзі витягуєте карточки. На кожній карточці буде запитання зі шкільної програми. Це мої, я вже програв. На карточці ви будете вибирати клас. Будуть запитання від 2 до 11 класу. І простіші, і складніші. Я вам буду задавати запитання. За кожну правильну відповідь ви зможете вибрати свій грошовий бокс з цифрою від 1 до 20, який внесе наш асистент. Чим більше боксів, тим більше шансів на перемогу в нашому шоу. У кожному боксі є гроші від 500 до 5000 гривень. Тому Це нехай цікаво. фортуна Це цікаво. і ваша інтуїція вас сьогодні не підведе. І ваш хіровий табель за 9 клас стане вам у пригоді. Це буває, але інтуїція інколи перемагає. Я коли чувак зайшов на локацію, подивився, що там якісь карточки, я думаю, що вже воно придумало. Я думав, що там зразу якісь завдання, поняв? Ну я ніяк не думав, що там питання з 1 по 11 клас. Я в 10-му, 11-му взагалі не вчився, чувак. І там ці питання. Неприємно, не сподобалось мені перше завдання взагалі. Спочатку.
Нагадую, що хтось один з вас програвший буде виконувати покарання. Покарання ми скажемо трошки пізніше. Покарання? Так, обов'язково. Тому Покарати сьогодні його. суперники, і треба настроїтись на Да. цей дух суперничества. Дух суперника. Хто починає? в мене Ночувачі? Присутній дуже. Так, може хтось хоче комусь уступити, або зіграйте на чувачі, хто буде витягувати перший карту. Давайте я буду джентльменом. Ні, давай на чому буде Будь інтересніше. ласка, Лесик, я дозволю тобі зіграти з мене. Ну давай, чувачі. Олексій. будеш починати. Я вже потягнувся, ти понял? І. Перший папір? Ні, просто перший раз. Просто, ставив, добре. і. Чекай, чувачі. Чувачі. Чувачі І. повні. Чувачі. Курва, мать. Я виграв. Ти Чекай. виграв, ти вибираєш, хто тепер перший. Супер, всі бачили, Ти що хоч це перший чи він не перший буде? підеш. Я перепрошую, а папір хіба от колодязь не У це? Чернівцях не так. Як не У так? нас у нас колодязь інший великий. Курва, Вона- приїхав до нього на Папір падає, його а? рідний Так, район. звісно, Папір, а ну папір йди, падає де в ти- колодязь. Як? Ти що, Де ти ватман бачив? поклав? Та то камінь був. Тут треба ватман. Добре, все, тяни. Тяни. Оце ми наїбали. Давайте тако. Да, Значить, так. тако. Я переміг, тому я хочу, щоб Лесик потягнув перший. Пасує. Давай, Олексій, витягуй Дуна, перший. Нікі, факи, шульба, бульба, ліки, шмаки, тов, косматов, бац. Мати Василева, ти де таки вивчив? Я показую всім? Да. Ти просто перевертаєш її на цьому ж місці. 11 Я не клас. вчився! Я не вчився 11. А в коледжі ти вчився, Олексій? Ну да. В коледжі. Ну В десь. коледжі ти ж проходив програму за 10-11 клас. Вони проходили, я А, ти не проходив, всі проходили без тебе, я зрозумів. Трішечки не повезло, але сподіваємося на твою інтуїцію. Угу. Отож, Наступне питання. перше питання за 11 клас у нас з історії України. Як в тебе з історії України? Я думаю, в принципі, зараз в даний час історію України, в принципі, Має знати Ні, все. та зараз, кожен трошечки підтягнув, щось дізнався більше, ніж знав колись. Але я вчив історію України у 2010 році. Тому ми можемо поставити тут вклейку з мого атестату з коледжу. Можемо. По 12 Скинеш бальній нам- системі, будь ласка. Скинеш нам У фотографію, мене ми 4. вставимо. Отож, Да. перше питання з історії України за 11 клас звучить наступним чином. У якому році була прийнята Конституція України? 91. Варіант А 1994, варіант Б 1996, варіант В 1991 і варіант Г 2004. Конституція України в 91-му році. Ти подумай добре, перед тим Ні? як дати правильну відповідь. Ну дай телефон на секунду. Дивися, або 94-й, або 94-й. Давай 94-й зробимо. Впевнений в своїй Впевнений в своїй відповіді, 94-й. Отже, я приймаю варіант відповіді А 1994 рік. І, на жаль, це неправильна відповідь, коли? а правильна відповідь в 1996 році так і була хотів прийнята казати. Конституція Я вас України. вітаю, Лесик. Я так і хотів Вітаю. казати. Я Отже, проборовся. після першого Все, питання ти залишаєшся без бокса. Да, Мінус дуже дякую. 1. Я після першого конкурсу поїду Прошу, додому. оптиміст. Підтримуємо Лесика. Перший етап змагань на початку стрьомний, бо ти думаєш, як це не обісратися і не опозоритися. Що я і зробив у першому питанні. 91-й рік. Я ж просто сплутав, реально. Ну і не вгадав потім, бо думав, що 94-й. Поїхали. Тягни своє питання. Сподіваємося, може тобі попадеться щось трошечки легше, чим Ні хрена ми Лесику. не сподіваємося. За 12-й клас. Такого не було взагалі. Чекай, я теж маю свою цю лічилку, та? Давай. Бігла мишка по підрейки, загубила батарейки, кук, Можемо йти курити. мак, забирай. Це буде один довго, кулак. так? Ну, йдемо. Чекай, це може теж бути 11-й, значить, давай ось тут. Давай. А я на ту сторону теж міг іти? Дуже Без помогла. різниці. Дуже помогла тобі твоя Да. лічелка. Повністю весь Шостий шостий клас. Я в ньому Це вчився. досить непогано, А, шостий запитаєш. клас. Я в ньому вчився. До 9-го точно вчився, А, да, до це 9-го супер. Як так жорстко можна було? Отже, питання за 6 клас у нас перше це географія. Як в тебе було з географією? Так само, як в взагалі? мене? Чесно скажу, Так я само, як Леска з географію, історією? географію тільки знаю по футбольних клубах. По футбольних су- Це все, що знаю. Це, в принципі, так само, як і я, так що це досить непогано. Столиця Люксембурга. От, ну чекай, нема так, ну там погано грають в футбол. Люксембург. Люксембург. Давай. Отже, як називається зона Землі, де проживає більшість людей? Варіант А арктична зона, варіант Б пустельна зона, варіант В екваторіальна зона і варіант Г помірний кліматичний пояс. Так, давай, от, значить, екватор то центр, значить його відкидаємо. На екваторі, Екватор напевно, це нема. кафешка в Чернівцях, де можна Це їсти. поїсти. Добре місцевий, що ти тут все знаєш. Я дуже добре вчився в школі до 4 класу, був відмінником. Ось, а далі став порушником дисципліни, тому часто я відвідував директора, скажімо так. До 4 класу, думаю, так. Да. Потім поняв цю життя і почав КВН грати. Максимально песимістичний. Ну, по логіці, напевно, тільки помірно кліматичний підходить тут. Тому мій варіант такий там А, Б, Г. Г. Г, так, Г. Ти впевнений в цьому варіанті? Та
Я просто думаю логікою, тому так, я впевнений. Супер. Отже, я приймаю цей варіант, і це правильний варіант. Більшість людей на Це планеті все постанова, проживає у блядь, помірному це- кліматичному поясі. Я це Зараз ти можеш вибрати номер кейсу від 1 до 20, і наш асистент несе його тобі. 6 клас, номер 6. 6 клас, номер 6. Навіть дав правильну відповідь на 6 клас, і будемо сподіватися, що в 6-му боксі у нас знаходиться досить кругленька сума коштів, і ти знайдеш від нього ключ. Ага, мені треба ключ. Йому не можна давати гроші в руки, він зразу хуй Так, почне Олексій, займатися. ти бачиш, твій суперник вже виривається вперед. Да, Тобі а, треба... Да, Олексій, твій. Олексій, вже- так включайтеся бачиш, трохи. поки Я в тебе... Олексій, кажи Лесик. Лесик. Тяни, будь ласка, карточку. Сподіваємося, ти витягнеш за другий клас. Перший. 10 клас. Лесик. Я в ньому теж не вчився. Я дивлюсь сьогодні... Мені везе. Так, тобі дуже сильно везе. Лотерейний по цих квиток класах. сьогодні не купляти. Ну, поки другий, третій, четвертий класи ще є, і шанси є дуже хороші. Так, добре, Отже, поїхали. за 10 клас перше запитання у нас також з географії. У тебе з географією так само, як у твого Наталя суперника. Танасівна, Христос Я Воскрес. перепрошую, якийсь спонсор географії, типу, НМТ з географії. Будь ласка, посилання в А описі. було би кльово інтегрувати рекламу. Так. Якщо не хочете бути таким долбойовим, як Лесик, блядь, сидіть, підготуйтеся. Мене ще бісила географія в школі, якщо чесно. Я хотів тікати з того року. Я не знаю, що. Я б відпрошувався по 3-4 рази вийти в туалет. Поняв? Мені я не любив географію дуже. Вчителька строга була в географії. Вся школа її боялася, що вона тримала у страху усю школу. І якщо скажу чесно, мені здається, це питання ще складніше, ніж було у твого суперника. Отже, та 10-й питання клас, з як географії би. за 10 клас Воно не було звучить- складне, там навіть по словам чути, що помірно. Коротше, давай. Це було логічно. Так. Логічно. Якого помірно? Питання звучить наступним чином. Який з цих вулканів є найвищим у світі? Давай. Варіант А Етна. Варіант Б Кіліманджаро. Варіант В Охос дель Саладо. І варіант Г Везувій. Дивися, будемо йти теж по логіці. Так як з цих всіх 4 мені відомі тільки Кіліманджаро, ми зробимо Кіліманджаро. Може, добре подумаєш? А, так? Да, може, добре Ну давай, подумаєш. як ми добре будемо? Ну, від- Дивись, Чому ж тут ще була раз, невеличка ще раз, підказочка, ще раз. Ні, типу, ось? зовсім без ніяких підказок. У нас сьогодні По-чернівецьки, в нас знаєш, Через те, що ми Можна кидає з дитинства. Ні. Дивись, варіанти і подумай вибереш. логічно, ти ж не знаєш відповідь, але Кіліманджаро ти знаєш, значить Кіліманджаро вже не може бути. Да, бо він найбільший. Ну, це, типу, можливо, логічно, так. Ну давай тоді підемо просто по накатаній. Охос дель Ну Саладо. та, там багато Це то, слів. що ти не знаєш, то, що багато слів. Воно просто після цього пішло, після Кіліманджаро. Ага. Я вчив географію. Охос дель Саладо. Охоль де Саладо. Отже, я приймаю цю відповідь. І це правильна відповідь. Бо тому що я шарю географію. Тому що Етна висотою 3369 метрів, Кіліманджаро 5895 метрів, Везувій 1281 всього, Великий. а Охос дель Саладо, який знаходиться в Чилі, 6887 метрів над рівнем моря. Та як твій Найвище. О, я, до речі, признаюся. Знаєш, що я сказав за цей вулкан Охос дель Салада? По ведучому, поняв, він каже варіанти відповіді, і він наголошує на чим. І останній Охос дель Салада. І я думаю, сука, давай ми цей психологічний ход зараз використаємо і затестимо його. Ми затестили, воно спрацювало. Отже, Офігеть. Лесик, вибирай, будь ласка, бокс з номером від 1 до 20. Який 17, несе тобі. брат. 17. 17. Ти Будемо знаєш, це сподіватися, що моє. там хороша сума грошей, і ти зможеш його відкрити. Давай. Асистент, будь ласка. Чи ми не палимо його? Не ну, палимо. хиля. Ну що ж, переходимо до оптиміста. Чекайте, а виграє той, хто найбільше грошей заробить? Так. Тобто, по факту, я можу відповісти на всі питання правильно. Не відкрити жодного кейса і програти. А, ну правильно? так. Мій інтелект тут не грає. Це має буде чітко. Тяни, будь ласка, наступну карточку, будемо Мені дивитися. який починає клас. нравитися це. Так, значить, якщо тут було 11, значить по лосі тут не може Тут бути рандомно 10. розміщено, може бути 11 і 2 підряд. Давай, Ніхто це. не робив Без логічну різниці. Так. цепочку. поки 3, що. 2, Один. 1. Шостий що клас, а нахуй? ти сьогодні по 6 класах Ну як дивлюся це у нас так, тільки. Макс? У мене номера на Тільки по машині 6 шістерки. класах. Так, де у Да? нас 6 клас. Ти що, блядь, ти не православний? Хай люди думають, що? Мені мама сказала, що скорпіонам везе на тоді 13 число, це шістерки і так далі. А 13 класу у нас нема, значить він не повезе сьогодні. Я шостий. Мама, тобі на пизді. Отже, друге питання за 6 клас у нас з біології. Біологія. Біологія, я думаю, О. трошки буде попростіше, Да. ніж з географією. Тут Чекай, то пестик. Угу. пестики, тичинки, фотосинтез і тому подібне. Ні, це вже Так, не так, так. Ну, ми теж розберемося. Отже, питання з біології за 6 клас звучить наступним чином. Яка частина рослини відповідає за фотосинтез? Варіант А – корінь. Варіант Б – стебло. Варіант В – листок.
І варіант Г – квітка. Твою мать. Отже, яка Я відчуваю, що рахунок у нас буде 1-1 після цього раунду. Найбільше в школі мене бісила біологія. Дуже не любив цей предмет. Ну, не хотілося його вчити. Через викладачку, тому що я взагалі вважаю, що в школі дуже велику роль саме відіграють вчителі. Тобто, який тобі вчитель подобається, той предмет ти будеш вчити. Біології вчитель мені не подобався. Ну, не подобалася. Давайте думаємо логічно. Ну, Давайте це думаємо твоя логічно, фраза, Макс, звісно. прекращай. В нашому шоу тільки логіка допоможе Що вам. це? Це типу цей процес, коли щось там перероблюється, да? Саме так, правильно. Окей, значить, що може відповідати за цю переробку? Бляха-муха, або квітка, або стебло. А є 50 на 50? Немає. Ну, Дзвінка так. другого 50 на 50. У нас не шоу «Мільйонер», у нас шоу «Грошові Можна бокси». жінку Братан, спитати? давай, Вона давай, не розумна. Лесик, братан, от ми з тобою все ж таки друзі. Да. Так, давай тако. Просто Просто, він тобі просто підказав, підкажи да? мені. А ти Так, думаєш, просто- він знає? Я думаю, він не знає Дивись, так само, як Я я. думаю, це патек. Ні, дивись, або той вас, що там? Корінь, стебло, листок, Ну, квітка. чесно, я думаю, що це стебло, квітка. чувак. Квітка або стебло, так? Я думаю, що стебло робить. Квітка або фотосинтез. стебло. Квітка або стебло. Квітка чи стебло. І отже, остаточний варіант відповіді. Зараз. Квітка і стебло. Квітка і стебло. Бігла мишка попід рейки, загубила батарейки. Кук-мак, забирає один кулак. Ти казав стебло? Я казав стебло. Красавчик. Квітка. Це методом виключення пішли. Отже, я приймаю варіант квітка. І, на жаль, це неправильний варіант, а правильний варіант це листок. Бачиш, треба було мене слухати. А ти стебло казав! Ну ти що? Так би мав на когось спихнути. Він бо- твій я радий, що суперник, не і з стебло. його сторони логічно тобі підказувати неправильно. От я теж так само, подумав. да. Тому тобі треба Ти що, було ні реально не квітку, знав, ні що стебло листок? не брати. Ні, реально. Звідки я міг знати, що листок? Я просто передивився той. Ти Кіліманджаро, курва мать. Нарешті. Це протилежність. Дивись, ще раз. Протилежність. От як ти закадрив Каріну, блядь. Я думаю, ну точно не зовнішність, блядь. Точно. Чи назис? Я би брав народ 100%. Хто в нас в цьому історії? Але Василь. Вони ж його однокласники! Анна Василівна. Відкриваєш? Це п'ятий Все. клас. 8 плюс 8 вийде... 12. У вас щось було? Що, вона старша? Бач, яка піздунка жінка. Чисто як моя, ти знаєш. Він їбше себе кожен день. Кола. Макс діабетик, щоб ніхто там не думав, що може якийсь наркоман, как би. Я просто пользуюсь інсуліном. Діабет. Хай буде діабет. Давай, я беру Давай, цей, класно. я беру цей. Опа. О, питання мерч. А це що Питання за мерч звучить наступним чином. Давай. Як наші підписники можуть виграти наш прекрасний мерч? Поставити... Підписатися на канал і поставити лайк. І не забути комент 7 слів, 7 слів, 7, та забери тут. Давай по 5, 7 Супер. слів і більше. А 5 найкращих коментаторів зможуть виграти наш прекрасний мерч. Всі умови в телеграм-каналі в описі до нашого відео. Як називають силу, яка протидіє руху тіла? Тяжіння? Протидіє руху тіла. Вроді тяжіння, ні? Сила тяжіння, Чи ні? сила тертя, сила пружності і магнітна сила. Протидіє руху тіла. Ну, напевно, тяжіння. Сила тяжіння, Але сила не певно. тертя, сила пружності і магнітна сила. Чекай, сила, яка Рухається автомобіль, Мгм. яка діє протидіє руху автомобіля. Тяжіння. Ну, бо все ж таки вона ніби як протидіє. Тяжіння ніхуя не протидіє. Ну, а що, ну ти ж типу як підстрибуєш, а сила тяжіння тебе тягне вниз, ні? Це не то. То як не то? Ні, варіант Б. Варіант Б. Отже, ти вважаєш, що сила тертя, хоча твій опонент підказує, що сила тяжіння, так? Я вважаю, що сила тертя. Супер. Я приймаю цю відповідь, і звісно, це ж правильна відповідь, тому що протидіє руху тіла, сила тертя. Чиназис? Олексій Чиназис? дуже розумний, не очікував. Що це? При тому, що опонент підказував неправильно, а ти все одно його не послухав. Я просто- повірте, я думав, що правильно. Та? Ну добре, я думав, що неправильно. Я не знаю, що вам сказати. В першому етапі найскладніше, напевне, було це питання якось хрена Лесику. Саме складне те, що я не дав правильну відповідь. По лосиці, типу, можна подумати, якого хрена для мене було найскладніше питання Лесику. Ну, пам'ятаєте, щось там. Сила тертя, коротше, там було. Чи сила тяжіння. О. Сила тяжіння, я казав, він сила тертя, бо мені щось здавалося сила тяжіння. Тому мені нічого не попадало з української мови. Все логічно.
Отже, обирай, будь ласка, кейс, у нас там є ще. Дивись, тут два варіанти. Я бачу, або, що ти думаєш, це правильно. або я буду виглядати тупим, або єхидним. Чесно вам скажу, я більше тупий, ніж єхидний. Що, бля, подивіться цього, я добре. Тому рішайте. Я думав, ти жінка. Що у нас там по Обирай, боксам? будь ласка, 15, 14, 11 залишився. 11. 11, внесіть, будь ласка, кейс номер 11. Чи що, як Ні! ти все знаєш? Брат, ми зараз і тобі виграємо. 9 Дев'ять, кейсів, і у майже Макса вісім. максималка. Ми Майже зараз, блядь, максималка. прийдемо звідси. Отже, Давай. переходимо до Погнали. останнього Давай, запитання. і- Що в нас залишилось? Двойка, Другий да? клас? 9-й. А, 9 клас, другі вже були. Лесик, ти ще сьомий Дайте мені потягнув українську досить мову. непогано. І отже, друге питання за 9 клас у нас з біології. Та То, то що ти любиш. срака! То, що ти любиш. То ж ти любиш, біологія Як це твій біологія? улюблений предмет, там був у школі, да, ти розказував. Отже, питання з біології за 9 клас звучить наступним чином. Який організм з наступних належить до класу комахи? А. Павук, Б. Мураха, В. Скорпіон і Г. Дощовий черв'як. Давай подумаємо. До класу Клас комахи. комахи. Так. Комахи, значить. Павук, мураха, скорпіон, дощовий черв'як. Значить, павук і мураха. От хтось з них. Павук точно не, братуха, це мураха. Мураха. Павука, ну, хробаки точно ні, вони там ще належать хрен зна до чого. Мгм. Потім скорпіон, то я, то ні. Отже, павук і мураха будемо обирати, Мураха. так? Павук і мураха. Просто дивись, ну, по факту хочеться сказати мураха. Да, бо Але павук чи- це він не є це до насікомих, так? Так, комах. Але чи це не Я є не ото буду з- підказувати. запитання з підвипердом? Спідвепено. Спортпідвипердом. З підвипердом. Але по факту, дивись, до цього не були з підвипердом питання, правильно? Значить, Так. це б мало Ні, це бути... мураха, брат, я ж не думаю. Якщо, ну це ж не скорпіон, блядь. Мураха не скорпіон, точно. Мураха маленька. Ну що? І це він ще не бухає, Це прикинь. він ж не п'є, так? Беремо мураха. Давай, мураха. Давай. Отже, Команда. спільними зусиллями обирайте варіант Мураха. Мураха. Отже, я приймаю варіант відповіді Б Мураха. І це правильна відповідь, звісно ж, Мураха, тому що вона відноситься до класу комахи. Хто Таю. ще вигравав таку кількість, блядь? цих? В попередньому випуску один учасник виграв 9, інший 7. Ми ще зараз ключі разом підемо шукати. Відвічаю. Вилиш нам тормозок і пару цих уколів від І діабету. напрямок, куди йти. 15. 15. Внесіть, будь ласка, кейс номер 15. Так. Ну що ж, ось і підійшов наш перший етап до кінця. Чесно, я здивований, тому що було, чесно, дуже багато важких запитань, Але на Лесик які тупо я не витягує. очікував, що ви так просто Ми дуже відповісте. обоюдно тако разом, скажи. Да, Ні, ну, спільними щось зусиллями було вам явно інколи навіть більшість на версій. питання за 2, 3, 4 клас було важче відповідати, Чим ніж за за 11, 11, конечно. 9, 10. Да. Так. А ви ще розказували, ми не вчились, ми курили, ми пили, не ходили до школи. Не кажи, А не знаєте це все, Лесик. а знаєте все А добре. все знаємо, А бо це ми розуміємо. знаєте. Бо це, знаєш, Розумно. називається спільними зусиллями. Усі зусилля Нас ведуть до нагороди, не закинув діло, а прибавив обороти. Я вас вітаю. Ви підійшли до другого етапу з Красавчик. дуже хорошими результатами. Якщо Ну, чесно, ну, по 9 ну, так, кейсів, по 9 наших грошових боксів. Дуже шикарно. І сподіваюся, що ви до всіх знайдете ключі в другому етапі, зможете їх всіх відкрити і виграти дуже хорошу суму Як грошей. ми маємо Отже, шукати, вам скажи. дуже дякую Файно, за дякую перший вам. етап. Мені здається, ми по 10 відповіли правильно, все одно люди напишуть, що ми придурки. Красавчики. А ви, любі друзі, напишіть в коментарях, наскільки запитань ви знали правильні відповіді, і чи відповіли би ви краще, ніж наші учасники. Але не пізніше, добре? Але чесно, тільки чесно. Да. Бо знаю я вас. Начнете зараз там. Лесик я конкурсі знав найрозумніший відповіді брав на всі участь, запитання. пам'ятаєте? Що Лесик? Самий розумний, З да? Тіною Стіною Канделаки. Ну. Я так, у четвертому класі. Я пам'ятаю такий малий пісюк. Після Олімпіади мене зразу взяли тоді. Так, тоді. Другий етап ключі. На позначеній території в землі заховано 20 ключів. Завдання учасників за допомогою металошукача знайти якомога більше ключів. Чим більше ключів, тим більше шанс відкрити всі свої бокси і не дати супернику перемогти в наступному раунді. Час обмежений, тому у вас буде рівно 1 година, щоб знайти ключі. Ось ми підійшли і до другого етапу. Це етап, в якому будуть страх, і, можливо, сльози, і піт, де ви пройдете через багато чого. Але в цьому раунді саме буде визначатися, скільки своїх боксів ми зможете відкрити за допомогою ключів, які знайдете в цьому етапі. Для цього у вас у кожного буде лопата та металошукач, за допомогою яких ви будете на поміченій території ходити і знаходити свої ключі. Час в цьому етапі у нас обмежений. У вас на все про все буде рівно 1 година. Скільки ключів за годину зможете знайти, стільки своїх боксів зможете відкрити. Бажаю вам успіхів і перемоги!
Погнали. Коротше, такого, значить, ми беремо цей район спеціально. Ви просто гляньте, як я йду і всі тікають. Це жесть. Бо я з лопатою. Давай під якісь дерев, почнемо з дерев, поняв? Бо я думаю, що не по-любому десь заховували. Лесик, ну як ти думаєш, яку стратегію обереш? Будемо по центру шукати чи спочатку по краям? Я думаю, ми Якось? беремо фланг, поняв? Ми беремо свій фланг від цього дерева. Я думаю, да, обов'язково треба вибрати якусь стратегію, бо якщо ти будеш ходити отак вправо-вліво Ні-ні. в розброс, то ти потім не будеш пам'ятати, де ти Тихо. вже викопував, де ти ще не був. Стратегія на другому етапі, знаєш, яка в мене була? Я думаю, так, беру повністю цей лівий фланг і по ньому працюю. Коли я взяв металошукач в руки, я цієї стратегії дотримувався рівно десь 12 секунд. Потім просто забив. Думаю, де зафівкає, там зафівкає, блядь. Пробаке шукаємо, скоро на рибалку. Курва, назад треба тепер. Скажуть, що я ж потім в Чернівцях ліс погробив. А, да, це тут близенько? Та нема тут ніхіра. Курва, але якщо вони ховали ключ, то по лозіці мали би бути якісь сліди, ні? Попридумовували, блядь, закопувати ключі. Дід, самі шукайте! Лесик, ти щось знайшов? Ні, а ти? Слава Богу! Все нормально. Металічний, Цвях, йоб твою мать! Але находка вже є. Чекайте, я правильно розумію, 5 цвяхів дорівнює одному ключу? Жодного знайденого ключа. Я думаю, трошечки треба прискоритись, тому що Ну то нема, блядь. Та як нема, то що? Та як нема, то ну, що якщо мені? пікає, треба знайти на що пікає, вдруг там ключ. Як перепорпав руками. Ну, та я кажу, що я тут, сука, перепорпав, блядь. Коротше, йди нахуй. Ні, гра цікава, мені подобається. Я ще ні одного не знайшов, чувак. Братан, то я так само. А буде якась там підказка, допомога з жінки, нема такого, ні? А це що? Є ключ, звісно, брат. Такий? Да, такий ключ. А ну покажи! Перший! А чого він чорний? А? Чого він чорний? Я теж чекав металічного шукав. Ну, металічний. Спочатку було дуже важко, бо це новий досвід, і ти не знаєш, що як до чого, як взагалі з ним ходити. Бачив лише, знаєш, там в фільмах якихось, хто як ходить. А вже потім входиш в азарт, типу ти відчуваєш, я там вже був весь мокрий, але це як порівняти тренування перед цим. Перед залом. Типу, наприклад, якусь зробив розминку, там трошки кров розрядив, і ти вже готовий щось робити. Знаєш, в залі. Так само тут металошукач. Типу, ти оце розходив, спотів і вже пішов азарт. Ну і азарт, звісно, є суперничество. Оце, бо хочеться теж там більше ключів знайти і так далі. Тому прикольно. Оля, Типу люди скидають в іншу сторону за ленту, бо ти потім я не буде... кину оптимісту туди, блядь. Кидай оптимісту, роби йому підставу трошки. Так, як у нас справи оптиміста? Прекрасно, братан. Прекрасно. Скільки знайдених ключів? Ключів 0, але є Ключів цвях. 0, але є цвях. Один чи два? Один поки. Один цвях поки. Ну, Один Лесика поки краще справи, він вже один ключ знайшов. Хто це придумав? Я тебе прошу, будь ласка, тут ключ. Щось є, блядь. І що є? Хробаки є, значить. Бог не почув мої молитви. Тихо. Ой-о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 й. Ой-ой-ой. Є, другий. Вітаю. А це вже заявочка на перемогу. Думаємо, де то може бути ключ. Шукаємо. Тут щось є. Там є, так? Тут щось є, бляха-муха! Хоп, та рветься! Вже Мох! лопатою копнем, чи руками піде? Думаєш? Та диви, опа, якась дирка. Щось є. Копійка, українська. Що це, гривенька, 2, 5? Ще щось може десь є. Так, монетку геть викинемо. Зараз. То капець! А знайшов, дивись, у нас гриби, які ростуть у Чернівцях з ключами всередині, ти бачив? У грибі Білий ключ був. гриб ключ запхати! Вітаю, твоя перша знахідка, перший ключ. Перший ключ? Та курва мать, це жесть просто. Ну, я не міг знайти перший ключ. Мені спочатку було дуже важко. І ти от оце ходиш, значить, шукаєш, чуєш, що твій не напарник, а хто там, супротивник. Вже 2 знайшов, і воно тебе ще більше морально давить. І ти ходиш, вже хочеш, був такий тиск, знаєш. Але, слава Богу, все могло би закінчитися добре, якби я не був в Чернівцях і не знімалося чернівецький шоу, і зі мною не брав участь чернівецький блогер. Сука, бляшанка. Не то. Давай, братан. Що тут ще в мосі? Є якась зараза в мосі? То не смертельно? Така в нас захоплива гра, значить.
Називається «Стань геодезистом». Воно на кожному кроці, сука. Є щось, є. А, є, дійсно. Є? Ну як, старопрамен будеш? Диви, який гарний. Люди, от прошу вас, відпочивайте, п'єте пиво, їсте ті всі шашлики, не смітіть, будь ласка, у лісі. Бачите, потім хлопці не можуть нормально знаходити ключі. Ну нащо це робити? Ну будьте людьми. Думайте за хлопців. Думайте за хлопців, бачите, як їм важко. Нахуй та природа, думайте за хлопців. Металошукач це залупа. Бо тому що гай, щоб все було чиста територія, і заховали тільки ці ключі. Окей. Вони ж там накидали тих болтиків, подивись, ці болтики, фольжечки, пробочки від пива. Там до хрена всього, де воно заставляло прикладати лишні зусилля, де ти якраз задихувався і змучувався. Не нравиться мені металошукач. Є! Є другий? Є другий ключ! Супер, супер, вітаю, вітаю, вітаю з другим ключем. Лесик, що там в тебе? Чекай, братуха, нічого. Добре! Ага, бляшанка ще одна, треба? Тихо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! На тім боці при потоці пасла баба Вовка, чи назис. Ну дивіться, теоретично я цим ключом можу щось відкрити, правда? Лесик, ну що, як у нас справи? Та Два? у нас дуже добрі Три? справи. 3. 3, супер. Ну, ще це вже- лишилося це вже- 15 з них. Це вже дуже добре. А, ще 15? Ні, та ти виграв 9 кейсів, твоїх Ага. заховано 9. Ти знайшов 3, значить твоїх ще 6. Але звідки ми можливо ти знаємо, знайшов всі суперника, да, але зато суперник не зможе відкрити свої бокси, в тебе буде більше шансів на перемогу. Тому давай, часу ще є досить багато, зможеш знайти ще всі 6 своїх ключів. Сподіваюся, у тебе все вийде. Так. Молоді люди, якщо ви ходите з металошукачами, то ви молодці. Але я так розумію, вам нема чим зайнятися. Що це, сука, шурупчик? Йоб з вашим шурупчиком. Бачиш? І таке буває. Бо я скину зараз на територію. А скидай, скидай. Десь, Потім ще раз новий. його знайдеш. Новесенький, бля, шурупчик. Що вони роблять з моєю системою нервовою? Єбать, це що таке? Жовтий. Велика хуйня. Зніми. У землі. Це шершень? Якась гусениця. Бля, це шершень, братуха. Ні, то да. Та де шершень? Шершень, шершень. Пальчиком я мав залізти. Ідіть нахер, я це їбав купати, блядь. Живий, сука. Ти бачиш, шершень в землі, живий, під землею. Ну, типу, то є, то ці кадри є. Подиви, як воно рухається. Шершень, блядь, мені стало страшно. Каже мені оператор, давай пальчиком, пальчиком. Я кажу, хупчиком. Туво шершень, блядь, зараз цапне і буде пальчиком. Думаю, що рукавиці дали. Так. Розкальом легонько на 2 частини. Чи на 6, я не пам'ятаю, ну щось таке. А якщо там цілий рій підпнем? А це таке можливо, чувак? Нам тоді ми всі помремо. Ну тут хрен знаде той ключ. Чувак, прикинь, я шершня знайшов в цьому. Як шершня в землі? Отако. Живого, братан. Так, думай ще, думай ще. Думай ще. Біля дерев, шукай, Макс. Шукай, Макс. Чуєте, звук дає? А що ти тут до мене приліз? Схрестили свої мечі? Тихо, тихо. Чекай. Що, знайшов? Є гриб. Це білий чи це козарик? А, це порвать. Це білий, пацани. Хто розуміє цього рибалку? Знайшов? А, це перемога називається гриб. Максу? Гарно, гарно, Да? гарно. Є, щось знайшов. Що там, що там? Ого, якийсь пакет, хлопці. Диви, якийсь пакет. Це віскі? Що це? Що це? Це щось дуже файне. Це щось Це цікаве. шоколад якийсь там? Що? А це у нас то мій новенький iPhone. 16 Мій айфон, хлопці. Це моє, це що я А то- лишив першим. А то не ваш, а то не ваш, а це для наших Та ні. підписників. А, Хлопці да? у нас копали, потіли, щоб виграти гроші, а ви зможете виграти цей новенький 16 iPhone просто за підписку на наші соцмережі. Всі умови в нашому телеграм-каналі в описі під цим відео. І все, да? Да, так просто, оце дуже Заєбісь. легко. Просто iPhone Я йду 16. підписуюсь. Я йду Да, підписуюсь. поки. підписуйтесь. А. Що ж? 50 копійок, щоб вам, блядь, ви скесли. Тільки є добре, сигнал хороший, знаєш, щось є під верхом. Як-
Добре пікаєш? Добре пікай. Добре пікало. Добре йому пікає, блядь. Йоп! Знаєте такий вислів, не шукай щось там голку в копиці сіна. Або як от навушничок, знаєш, от тобі треба навушничок, другий знайти. Ти один знайшов, а другий хрен зна. Або з носками. Носок от один є, другий знайти. Це такий важкий момент, знаєш, типу ось. Ну, я без це, напевно, прийняв. Піт уже на лобі трошки вийшов. Ну та жара, курва мать, таке сонце гріє. Рахуй, ми знімаємо це 42 градуси тепла. Та-да-да-да-да-да-да! Найшов! Курча мать, прикинь, висів, ще й було видно його. Третій ключик. Я відверто заїбався трошки. Не може бути. Це все на все ми півгодини тільки копаємо. Вже півгодини? Півгодини, Лесик, тільки. Ще Все, півгодини досить. часу є, у тебе знайдено тільки 3 ключа. Да. Тут щось є. Тут щось є, бля. Є, здається. Є! 4, братан, 4. Було 2-0, а вже стало 4-3. 4-3. Тут щось якось ти не рухаєшся. Щось я, блядь, ніхуя не Ну можу давай, зробити. включайся, часу вже залишається мало. Перший, по-моєму, я швидко знайшов. І я лише пам'ятаю момент, коли я знайшов 2 ключа і чую такий 2-0. Лесик красавчик, віддай, потім я чую 4-2. Я думаю, воно це як взагалі? І ще цей ходить ведучий. Давайте трошки активізуйтеся. Куди, блядь, активізуйся в сраку? Ти не можеш. Що ти зробиш? Піднімеш цю землю, щоб подивитися, де ключ, активізується. Іди бери розкалі, активізовується. Худівся він свій убіли та й лазить. Треба доганяти свого суперника. За 4-3. О, блядь. О, їбать, Є! ключ. Я думав, Є! чарочка. Добре, добре, дуже гарно, Максим, дуже гарно. Максим, 4-4. прошу звернути увагу, блядь. Зрівнюємося по 4. Молодець! Чи назис? Ж трошки попрацюй, треба город скопати. Та я вже чоловічку, блядь, там накопав, вже мені мають заплатити гроші. Це бігме, боже, ми прийшли грідки копати, сюди не ключ шукати. Подивись, як файно перепололи, блядь. Так, де ж то може ще бути? Біля дерев Лесик вроді шукав, да? Твою мать, чую цю єхидну посмішку на весь ліс. Вітаю, На вітаю. тім Олексій. боці при потоці пасла баба вовка. Це пі... Без вискесних, хто ці ключі закопував. О! Чи назис? Чи назис? Я там шукав! Саундтрес, братан! Ну хрен би його хтось знайшов, якщо чесно. Лесик, тебе скільки? 4? Походу, да. Блін, треба тебе доганяти. Яка цікава гра. Дуже цікава гра, бля. Бо він нас принижує, сука. Він знущається з нас. Він типу намікає, що він ангелик. Да, він собі понаганяв, що він ангелик кримінальний, а ми два дідька. Я такий знайшов, як ти, секретний. Вони не тільки під деревами клали, блядь, то ще тут треба шукати. Спонсори по розсаді вам можете звернутися, ми щось посадимо у лісі, щось закопаємо, щось викопаємо. Когось пошлемо нахуй щось. Ближчим часом. Опа, ви десь тут завжди ховаєте, ні? Це можливо, це можливо. Ого! Є? Та-ра-та-та-там! Гарно, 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 вітаю. Це вже Ще один який? третій Сем- ключ. Сьомий, напевно, Третій, в мене всі треті. Да? А, всі треті? Так. Добре, добре, будуть всі треті. Я би на твоєму місці трошечки активізувався, включився зараз і за ці слова показав йому, як. Я б на твоєму місці трошки не пиздів зараз, блядь. А помагав би брав би металошукач, помагав би копати мені. Удів він біленький, ти бачиш? У вас залишилось ще 5 хвилин. Я думаю, за 5 хвилин ще по одному ключу зможете знайти, тому давайте активізовуйтесь, 5 хвилин часу. Я вже, блядь, не вірю в ці співпадіння. Де хробаки? Я скажу, це піздець. Задержки в мене не було. Просто голова почала боліти, я думав, що паду в обморок нахрен. Максим, Олексій, 1,5 хвилини. Та твою мать! Залишилось 30 секунд. Я думаю, що мені взагалі копати не можна. А! Давай, братан! Давай! 5. 4. 3. 2.
Ні, заберіть у нього ключ! Одна. Це було важко. Другий етап закінчено. Хлопці, сподіваюся, ключів, які ви знайшли, достатньо, щоб відкрити максимальну кількість ваших боксів і змогти виграти кругленьку суму і здобути перемогу в сьогоднішньому нашому шоу. Дайте йому рукавиці, не йде покупаю теж. Це було класно, крута фізкультура. Ну, як кому, блядь? Третій етап фінал. На цьому етапі учасникам потрібно відкрити свої бокси за допомогою ключів, які були знайдені під час другого етапу. В кожному боксі різна сума. Перемагає той, в кого загальна сума коштів буде більша. Переможець забирає суму грошей, яку він зміг зібрати з боксів, а програвший буде виконувати покарання. Ну що ж, друзі, вітаю вас. Ось ми змогли дістатись до третього етапу. Бо ми копали там як. Два етапи були досить важкі. У першому ви вигравали ваші бокси, в другому ви шукали до них ключі, щоб могти їх відкрити. Нагадаю, що в кожному боксі сума може бути від 500 до 5000 гривень. Тому навіть якщо хтось з вас відкриє більше боксів, це не обов'язково, що він переможе у нашому шоу. Отже, зараз ми по черзі витягуємо наші ключі, здивимося, скільки ключів нам вдалося знайти, і відкриваємо. Підраховуємо кошти і визначаємо переможця. Отже, бажаю вам удачі. Поїхали, оптиміст, починаємо з тебе. 1, 2, 3, 3, 4, 5, 6, 7. Ну я думав, що десь 5 би мало точно підійти. От я щось був впевнений. Але я був ще впевнений, що в мене 8 ключів, а не 7. Ну, але таке, можливо, кишенька дирява. Всяке буває, тож штани теж чернівецькі люди давали. Досить хороший результат. 7 ключів знайдено, дуже хороший результат, 9 боксів. Сподіваюся, що ці всі ключі підійдуть до твоїх боксів, ти зможеш їх відкрити. Так. Ну що ж, перевіряємо. Давай перший ключ. 19, нема такого. 19-й. А, вони Є, позначені? Є Чекай, твій є, 19, братан. звісно, є, звісно. Відкриваємо. Скільки тут? 5000. Зараз подивимося. Та-та-та-та-та-та-та-та. Ну тут трошки мало. Все, так, ти не рахуй, ти Ми скидай не зразу. рахуємо, ми скидаємо сюди, але тут так. Бо так уже Не буде. рахуй, буде. ніхто не рахує. ніхто не Ні, рахує, ніхто не рахує. Ні, зараз не рахуємо, бо не буде Так. інтриги, коли ми відійдемо. Правильно, не рахуємо, ми просто складаємо. Давай, Да, тут, да. отут зараз буде серйозна копійка. Зараз буде Тут серйозна десятка, копійка. десятка, Давай, так. давай. О, Тут досить хороша сума, котлетка. досить Чуєш? хороша, це ми так само не рахуємо. Складаємо сюди. Ти не дивись. Так, А що я є? дивлюся, Ще бо є. мені інтересно, блядь. 18 то твій, так? Да. 18 то його, Мінус. бач, Лесик уже можливо 18. 11, чекай, бо гроші. Добре летіло, добре летіло. 11 твій чи мій? Твій. 11 мій. Добре. Добре, поки мало боксів Так, відкритих. 12 то йоп. Є твій, Є, мій, є твій мій, 12, добре. супер. Відкриваємо. Так, тут теж має бути файна котлетка. Гарно, зараз глянемо. Хороша. Бля, я можу не відкривати, виходить, свою взагалі, блядь? Не факт. Коли мали відкривати кейси, ну мав якусь там всередині надію. Я мав всередині таку, знаєш, маленьку іскручку, маленьку таку надіючку. Ну, може, мені повезе, може, все ж таки, може, знаєш, той 1%, може він заканає, типу, ну все ж таки, знаєш, пальці схрещував, ну віримо, знаєш, віримо. Ми ж українці, ми завжди віримо в краще. Ті вже До не закритих підійдуть. боксів, Да. По Поняв. черзі перевіряємо, тому що ці ключі у нас не відмічені. Не Не, підходить. на Поїхали жаль. далі. Йоп, твою, оце котлета, будь ласка, підійди. Не підійшов. Трошки не підійшов. Йо, Йдемо далі. бабцю. Теж не підходить. Може я не так запихаю? Так. Ну йде, питаю Карін. Теж не підходить. Ще два залишилось, ще ці ти не перевірив. А, перевірити? Так, перевір обов'язково, можливо, якийсь з них зможеш відкрити. На жаль, ні, тепер ще останній Блін, ключ, як який шкода, залишився. блін. Починаємо з Все, цих. що хочете сімерку. Дайте мені просто Хочеться? сімерку і я Ми виграю. можемо дати по їбалу максимум тобі зараз. Я бачу, тут класна сума. Ти вважаєш, що гарна сума, так? Так. Ну давай, щоб він підійшов. Хрен тобі. Так, жалко. Та то чернівецька гра, Ну. курва, тут все підстроєно. Де би я виграв? Горітки, поняв? Там, де ворота, шлагбаум, бабка закрила. Вона така, слухай, нахуй, бо сюди ніхто не заїжджав і викрила. Ці дебіли взяли металоіскатель, знайшли і заїхали. Є! Є, 15. Супер. Бля. Досить грубі гроші. Тут ти бачиш. У мене Ти що, бачиш, 4 досить- скарбнички. Так, отже, тобі Тебе там вдалося котлетка, відкрити блядь? 4 кейса своїх 9. В принципі, це не Це щасливий ідеальний номер 13. результат, але по сумі грошей я бачу, він дуже хороший. Ну, виглядає дуже, непогано, дуже ти хороший. Ти тут не рахуй мені, ти не рахуй. Це буде інтрига Да. до кінця. Давай, Олексій, тепер Давай, Дмитро. подивимося, скільки зміг ключів знайти ти у другому етапі. А давай подивимося, скільки Давай ключів міг знайти я. Зараз ми дізнаємося, чи ця гра підстроєна чи ні. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8. Супер. 8. Я коли зібрав ці ключі, думаю, блядь, ну половина мала би підійти точно.
Ми там зібрав 8 ключів, думаю, 4 підійде. Але я не зациклювався на цьому, бо тому що я розумів, що там різні суми. Шариш, я думаю, ну все рішить доля. Давай, тепер по черзі дивимося, деякі ключики є помічені. Це називається вечірній Це у нас чиназис. 20-й. Є у тебе У 20-й? мене є 20. Звісно, у тебе є 20-й. Супер. Давай ключики трошки далі. Ти бачиш, Це клади до хати. ти бачиш, що коїться? Раз. Давай. Так Цей лишаємо, ключик, да? да, залишай в Чікс. боксі. Тихо, добре. Ти стартанув так само гарно, Так. їдемо далі. Я з 500 гривень стартанув. Восьмий теж в Восьмий в тебе мене є. є. Раз, Два, який початок. Ти бачиш, який початок? Тихо, тихо. Я вже можу цей здаватися. Ні, у тебе 16. поки гарно. Сука, нема. 16. Це у нього ось не відкритий, На. бачиш? А що ти мені не дав? Я, коли йшов відкривати кейсики, чувство було, ну таке, цей мандражик легенький, знаєш. Все одно було, я думаю, блін, хоч я знав, що у Макса 7, в мене 8, але я шарив, що ну, все залежить від того, що у нас у цих кейсиках. То було трошки такий мандражний, знаєш, хто проїбе цей момент. Перший. Перший. Я брав. Є. Я брав одиничку. Лесик, є. Дивись, 3 вже відкрив. Твій суперник. Тихо, чекай, бо я чую, що пахне грошима, блядь. Твій суперник зміг відкрити 4. Ти вже відкрив 3, у тебе ще 4 ключа. М. Це 19. А, 3, це 3. А, Це 3, дивись, у тебе теж є третій бокс. Тихо, ти. Макс, як ти? Дуже Що там гарно. сахар? Що там сахар? Ну тут слабо, тут слабо. Маленько трошки. Тут нічого страшного. Що там сахар? Я вже бачу більшу суму, ніж в мене. Ми знали якийсь загальний бюджет, тому я думав, ну я десь 1020, ну і мій суперник там 25. 15-й, є у тебе такий? Ні. На жаль, 15-го Ні у немає, кого він є у нема. твого суперника. Так, дивимося далі. 13-й. 13-го Теж теж пішов. в тебе немає, він є у твого суперника. Ну, не то відкритий. 17. 17-й, і в тебе є 17. Це самий перший, гоп, А гоп. це вже заявочка на перемогу, тому що ти зміг відкрити 5 кейсів, але це не Але, факт. непонятно. Це не факт. Зараз я проведу. Ти поки не чіпай то. Зараз я проведу підрахунки коштів і озвучу суми, які змогли зібрати наші учасники, і хто переміг у нашому шоу. Цікаво, наскільки Лесик назбирав більше грошей? Цікаво. Отже, кошти підраховані. Зараз я озвучу суми, які змогли зібрати наші учасники за сьогоднішнє шоу. Почнемо з оптиміста. Твою мать! Починають завжди з тих, хто програвший. Ми починали з тебе бокси відкривати завжди, і не починаємо з тебе суму називати. Все по порядку. Отже, оптиміст зміг зібрати з боксів 11 тисяч гривень. Дуже гарний результат. Достойний результат. Пардолес. Мені не нравиться улипка От як, їхня, як, блядь. як ти Ще, думаєш, сука. скільки грошей зміг зібрати з тих боксів? По 10? Дивись, я тобі скажу так, коли ми йшли звідси, я подивився на цю купу, я думав, що в мене більше. Зараз я дивлюся, і мені здається, що в мене менше. Я думаю, що в мене, раз ти сказав, що дуже мала, я думаю, в мене 10 Дуже 500. маленька різниця. дуже. Братан, я бачу, що в тебе більше на 500 гривень. От я думаю, в мене 10 На 500. 500. На 500. Ладно, я тобі рахую. Отже, Давай, не тяни, блядь, резину. Лесик. А скільки в З мене було? відкритих 5 боксів зміг зібрати суму 13 тисяч 500 гривень. Вітаємо переможця! Вітаємо! не очікував! Переможець нашого шоу сьогодні Лесик. Тобі також дякую. Як класно! О Боже! Отже, Лесик сьогодні перемагає в нашому шоу. Оптиміст, на жаль, а може на щастя для Лесика, буде місце. і буде виконувати покарання. А покарання це буде розстріл з пейнтбольного маркера. Переможець буде розстрілювати програвшого. Скільки в тебе дітей? Двоє дітей? Двоє. Курва. Вмію попадати. Вміє попадати, добре вміє попадати. Блін, пошвидше би то вже зробили. Оце перша думка, типу, знаєш, хочеться тако відстрілятися, типу, бо не знаєш. Думаєш, може синяки будуть, всяке може бути. Ззаді. Чи був страх? Початок, коли починає в тебе стріляти. Це жесть. Куди? В голову стріляти?
Давай посередині. Готові всі? 3, 2, 1, поїхали! Ну я розумів, що, блін, якщо програєш, то треба. Ой, дав! Ой, хорошо! Доста! Ой, ну. Лесик переміг в нашому сьогоднішньому шоу. Вітаємо його. Вітаємо. Дякую, дуже дякую. Ти показав себе дуже достойно сьогодні. Бо я розумний. Ти зміг зібрати 13 500 гривень. Вітаю, ці гроші твої. Але це ще не все. Але гроші мої. Гроші твої. Ну все, нахуй Гроші забери твої. гроші. Але я в даний момент хочу запропонувати тобі супергру. Так. Супергру. Де шанси на перемогу, ти будеш змагатися зі мною. Шанси на перемогу 50/50. У нас рівні шанси повністю. Але, якщо ти виграєш в супергрі, я ці гроші помножу на 2, але вони всі йдуть на допомогу ЗСУ. Але якщо ти в супергрі програєш, ці 13 500, вони тобі не йдуть, а 13 500 ти маєш своїх скинути на ЗСУ. Отже, Лесик, твоє рішення. Ти готовий? Я готовий. Зі мною в супергрі. Ага, да. Супер. Тоді зустрінемося в супергрі. В Тернополі. Супергра. На столі 10 карточок. Вони пронумеровані від 1 до 10 та рандомно перемішані на столі. Спершу учасники обирають по одній карті, не дивлячись, з яким вона номером. Далі по черзі відкривають по 2 карточки, які залишились на столі. Після чого кожному з учасників пропонується можливість замінити свою картку із будь-якою ще закритих на столі, або залишити ту, яка була вибрана ним з самого початку. Після того, як остаточний вибір зроблено, учасники одночасно відкривають свої картки. Перемогу здобуває той, в кого на карточці більша цифра. Ну що ж, вітаю в супергрі. Дам тобі право вибору першому. Вибирай, будь ласка, будь-яку карточку. Чому пішов? Іди нахуй, що ти доїбався? Я пішов на суперігру, бо це було дуже заманчиво. Я все одно бабки відправив на ЗСУ, а так я думаю, якщо я виграю, то ми іксанем. І на ЗСУ піде там 27 штук, а не 13 500. Якщо я програю, то я спокійно з радістю докину своїх 13 500. Мою хочеш, так? Хочу Давай. твою. Давай. Ну, боті, да, тільки не дивись. Тепер я буду вибирати. Оп. Я би вибрав, мені здається, якусь от цю твою, але тип край. А мені здається, що ти, блядь, щось знаєш. Я не знаю. А? Да. Тут хлопці перетасовували карточки, ні ти, ні я їх не бачу. Номерочки всі рандомно розміщені. Так, давай тепер по черзі відкриваємо по одній карті на столі. Давай ти будеш перший. Давай. Ось сюди хочеш, так? Давай подивимося. Номер 10. Досить А я цікаво. хотів взяти це, А чувак. ти прикинь, Я якби ти хотів її це взяв, взяти. І це би вже була перемога. А я відкрию цю. 7. 7. Угу. Тобто, А я можу поки- свою поміняти на цю? На відкритті вже ні. Вже все, да? Вже ні, да. Але бач, ми поки великі цифри, здається, не витягнули з тобою. Це вже більш інтригуюче. Давай ще одну карточку відкриємо. Що ти хочеш? 4. 4. Мгм. 4. Цікаво. Яку хочу я відкрити? А давай біля десяточки. Біля десяточки у нас що? Вісімка. Вісімка. Дивись, 7, 8, 10. Тільки дев'ятка. Дев'ятка. Залишається переможна цифра. У кого буде 9, то обов'язково виграє. Як ти думаєш? Яка А- може бути цифра в тебе? Блядь. Я думаю, в мене щось там від 1 до 10, крім 7, 4, 8, 10. Ага. В принципі, це дуже логічно. А ти не знаєш, які тут цифри, як розкладено, точно? Точно не знаю. А як ти думаєш, яка в тебе? Я думаю, у мене 6. Будеш міняти чи? ні? Отак. Я думаю, що я не буду міняти. От зараз Я у нас щось є не- право вибрати. Або ми залишаємо ці карточки, або міняємо. Кожного є право. От як ти думаєш, ти будеш Я думаю, в мене ти 9. будеш залишати? Ти думаєш, що я 9? Я щось в мене є чуйка, що в мене Чуйки, 9. то ти не будеш заміняти свою карточку, так? Да? Я б не міняв. Ти залишиш цю, так? Да? Ну, Да. давай і я не буду міняти свою карточку. Я думаю, що в мене 6, але я думаю, в тебе не 9. А ти думаєш, в мене скільки? Я думаю, в тебе 3. І я щось думаю, що в тебе 2. Я думаю, в тебе 3, у мене 6 і я переможу. Да? Да. Я думаю, в мене 9. Я не знаю, чого мені здається, що в мене 9. Може я телепат. Да? Ну давай перевіримо. Давай. Ти зробив своє остаточне рішення, прийняв, ти залишаєш. Да. Я теж залишаю. Точно? Точно. На що 3 відкриваємо? На рахунок 3. Раз, 2, два, 3. 3. Двоє вгадали! Ну що ж, Олексій. І 6 іде. На жаль, в А супергрі тепер диви, тобі... 9 тут чи ні? Давай подивимося. Тут
6. 6. 6. А бачиш, я думав, що в мене 6. Я був дуже близький. Да. Я був дуже близький до 7. Ну, на Все жаль, одно ти Олексій, програв. не вдалося тобі перемогти Все сьогодні в одно ти супергрі. програв. Шоу топ. Я знімався багато де, я маю з чим порівняти. Я тобі скажу, це такий рівень прям високий. Організація, зйомка. Ви маєте щастя з Віталіка, бо якби ніхуя б не було. І, коротше, рівень дуже високий. Я дуже надіюсь, що це шоу, блядь, стрільне нормально. Ну і будете ще далі його знімати, бо це на Західній Україні такого точно немає. Чи це цікавеньке? Цікавеньке. Чи воно має можливість вистрілити на високий рівень? Однозначно, не обговорюється. Я все одно переміг. Попередній учасник зміг перемогти помножити свою суму. На жаль, сьогодні ти не зміг помножити свою суму на 2. І 13 500 від тебе піде на якусь допомогу для ЗСУ. На З банку, куди величезною вже радістю. ти вирішиш. І так само ми від себе ще обов'язково 13 500 Але закинемо. можу я за це, що я кидаю від себе ще 13500, розстріляти тебе нахрен з тої пушки? А ми від себе також обов'язково 13 500, тих, що ти мав забрати, обов'язково закинемо на ЗСУ. Тому допомога буде, хоч не така може велика, але досить непогана. Досить Ну, непогано. Дуже велике дякую тобі за участь, було Ми- дуже приємно. Дякую, брат. Ми двоє програли, блядь, з тобою. Ну, Прикинь? ти переміг у нашому шоу сьогоднішньому, тільки програв у супергрі, але Да. ти все одно наш переможець. Але Вітаю все тебе, одно, Максим. все одно все обійшло на ЗСУ, так що ми Так, красавчики. так. ми Дякую. красавчики. Дякую тобі. Я знав, що там треба було брати. Я не скажу, що я там розраховував на якусь перемогу. Я хотів, щоб це було кайфово, щоб ми кайфанули, щоб глядачі кайфанули. Щоб, може, не хотілося, звісно, щоб в мене стріляли, але вже, якщо глядачі від цього кайфанули, то хай лайк поставлять. Я потерпів, мені больно, голова досі болить. Мені сподобалося, дуже крута атмосфера, класна зйомочка, веселі люди, та все так по кайфу, я кайфую. На пару секунд класно, бо це відчуття, як не каже, все одно відчуття перемоги, воно кльовеньке. Але поки я не почув про суперігру, блядь. Коли ти можеш все в цей момент втратити і ніяких чіпсів не буде, багажних чіпсів. Шоу круте. Я хочу побажати в першу чергу шоу, щоб воно розвивалося. Мені буде дуже приємно, що в нас на заході таке буде шоу. Це приємно, це круто. Кайфуйте, та просто кайфуйте. Пам'ятайте, ви робите шоу. Ліпаште. От ліпаште, це шоу. Тут треба бути, бляха-буха, як в шоу. Кримінал у нас у серці, блядь. Ну що ж, друзі, ось і підійшло до завершення наше сьогоднішнє шоу. Було дуже круто. Учасники змагалися на свій максимум. Хтось був трошки кращий, хтось був трошки гірший. Сподіваюся, вам все сподобається. Нашим учасникам, думаю, теж все сподобалося. Не забувайте обов'язково підписуватись на наш канал, ставити лайки та дзвіночки.